треба приймати нас в НАТО, бо це від цього залежить взагалі мир у всьому світі. Бо Росія агресор, вона не зупиниться і ще невідомо, що від тих божевільних очікувати. А так це буде дуже такий чіткий стимул стримуватись, боятись. Вони тоді будуть боятись війни, боятись НАТО. І війна може закінчитися і на наших умовах, на українських. Ви ж бачите, боїться навіть Байден, боїться ескалації великої. Хоча що вже тут боятися, не знаю. І не хочуть вони вплутуватися. Україна буде в НАТО тільки вже коли трохи затихне війна. А тут будуть якісь гарантії, як завжди, якісь домовленості, зброя. Демократія, толерантність. Но завжди потрібно пам'ятати слова. Гарне слово, підкріплене кулеметом, це дуже добре. Нехай не лякаються. Якщо вони думають, що війна десь там, ні, війна в Європі вже іде. І потрібно її зупиняти. Я напевно, що висловлюсь за багатьох, то компромісу вже ми не зможемо ніяк достигнути і віддати наші території, які належать нам з 92-го року. Ось, і не буде компромісу тому що багато людей дуже загинуло. І це вже просто не те, що віддати і вже мирно жити, і все. Це вже діло принципа. І люди наші чекають Крим, що Крим стане знову наш. І не одного клаптика не віддамо. Чужого нам не треба, але свого ми не віддамо.